Енергомодернізація багатоповерхівок стане дешевшою. Відтепер держава повертатиме 70% вартості послуг професійних менеджерів, які супроводжують такі проєкти. Фонд енергоефективності вже отримав 152 заявки від ОСББ. Ви бачите, що з Одеської області до нас поступило 13 заявок, тому проєкти реалізовуються. Знову ж таки, кожна ОСББ самостійно вибирає той перелік заходів, які вони хочуть. Є проєкти, які передбачають утеплення, є проєкти, які передбачають лише, наприклад, модернізацію системи теплопостачання. Наприклад, встановлення ІТП, встановлення лічильника, тобто якісь такі більш дешеві заходи. Але Одеська область у нас дуже активна. В Мінрегіоні зазначають, фінансування програм з енергоефективності зростатиме пропорційно збільшенню кількості заявок від ОСББ. На всю країну того бюджету, який зараз є 2,7 мільярда гривень, не вистачить, це ми чітко розуміємо. Але якщо ми швидко в цьому максимум в наступному році зможемо його ефективно використати і показати в запровадженні сотні, а можливо і тисячі будинків, де були запроваджені заходи з енергозбереження, ми зможемо ще раз збільшувати це фінансування як з Європейського Союзу, так і з коштів державного бюджету. За даними Міністерства розвитку громад, на сьогодні в Україні лише 1-2% будинків відповідають базовим нормам енергоефективності.